Лавандове поле розкинулося у селі Федорівка, що на Кіровоградщині. Кущі вирощує на власній ділянці Марина Дейкун. У 21-му році вона посадила перші 300 кущів для себе, а потім вирішила перетворити це місце на зону відпочинку та фотозону. Ідея виникла давно, тому що маємо великий город, який потрібно було обробляти, і це все праця, і я захотіла засадити це все лавандою, якимись квітами. І зупинилася на лаванді, тому що довговічна рослина, вона може рости на одному місці до 40 років, не дуже вибаглива. На розвиток власної справи жінка отримала мікрогрант від держави на суму 250 тисяч гривень, який витратила на саджанці лаванди, оснащення та оформлення території. Наразі тут розгорнулося 1500 кущів. Український чорнозем надає рослині можливість насититись корисними речовинами та швидше вирости. Дізналася про грант, який дає держава на розвиток бізнесу, тому що це немаленькі кошти потрібно вкладати, треба і рослини, і догляд, і знову ж таки ті матеріали закуповувати різні. Головною умовою гранту було і є те, що я повинна взяти на роботу двох працівників, які мала би оформити ФОП, і працівники мають працювати офіційно. І таким чином, сплачуючи податки в державу з ФОПа і з працівників, я повертатиму впродовж 3 років ось ці кошти. Вся лаванда перероблюється. З неї виготовляють ефірні олії, свічки, мило, а також різноманітні сувеніри з того, що росте під рукою. Це мило робиться із соку гарбуза і м'яти, яка росте в мене на городі. Тобто я її розтираю, додаю в мило і виходить такий скрабуючий ефект із ароматом м'яти. Сюди приїжджають містяни, аби зробити гарні світлини для соціальних мереж. Тут можна орендувати цілий образ для фотосесії. Малі саджанці лаванди чекають своєї висадки у наступному році. Рослина квітує протягом 3 тижнів, тож своє цвітіння закінчить у середині липня. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.